Вітаю вас на телеканалі «Миколаїв». На годинку 8 ранку, тож телевізійні новини Миколаївщини продовжують свою роботу. В студії для вас сьогодні працює Євгенія Голубова і до новин. Мешканці квартири, які минулого четверга затопили через зливу і недроблений дах, звернулись до експертів, які оцінять масштаби та обсяги фінансових втрат людей. Тетяна Попович живе у квартирі на 9-му поверсі будинку за адресою Космонавтів 148Г. Її квартиру затопило під час зливи. Жінка хоче, аби їй компенсували вартість зіпсованого ремонту. На сьогодні ми вже зверталися до департаменту ЖКХ, ми зверталися до начальника ЖЕКу, ми зверталися, виїжджала до нас слідчо-оперативна група, які приймали у нас заяви потерпілих від мене та від моїх сусідів. На сьогодні я написала до урядової системи лист звернення, зателефонувала на гарячу лінію 1545, вони відреагували, сказали, що на сьогодні це питання буде вирішуватися. Після чого ми звернулися на експертну оцінку, для того, щоб була незалежна оцінка. Ніхто не захотів братися за це, тому що це йде судовий порядок, з державою судитися всі бояться. Але питання треба якось рішати. Ми зателефонували на гарячу лінію до нашого губернатора Савченка, після чого ми знайшли людину, незалежного експерта, який після обіду вийде і буде займатися цим питанням. З 6 квартир, які були затоплені в результаті зливи, мешканці 4 звернулися з заявою до поліції, в тому числі і Світлана Швець. Будемо писати, будемо дзвонити, будемо звертатися. Будемо писати, будемо телефонувати, будемо звертатись, тому що почати ремонт даху, не маючи матеріалів, навіщо було знімати покриття старе, якщо немає нових матеріалів? Капітальний ремонт даху не завершено. Згідно угоди з департаментом житлово-комунального господарства, вони мають надати матеріали або гроші для проведення робіт. Підрядник звернувся зі своїми розрахунками. Він, відповідно, звернувся до мене, проінформував мене, сказав, що необхідно для завершення робіт. Ця сума в середині серпня була 70 тисяч гривень. Сьогодні йому необхідно ще 30 тисяч гривень. 30 тисяч у департаменту житлово-комунального господарства немає, тому підрядник, аби попередити повторення підтоплення, один з етапів ремонту даху зробив за гроші мешканців будинку. Я пропонував жильцям варіант, який, скажімо так, самий оптимальний на даний. Я запропонував мешканцям варіант, який був найоптимальнішим на даний момент. Придбати частину цих матеріалів, точніше, щоб закрити частину недоробленого даху, хоча б нижній шар, щоб попередити наступні протікання, тому що в департаменті ЖКГ питання ніяк не вирішується. Виконуючи обов'язки директора департаменту житлово-комунального господарства Віталій Кузнецов говорить, що гроші для завершення ремонту шукатимуть. Для цього звертатимуться до депутатів міської ради. Їх згода необхідна буде і тоді, коли стануть відомі результати експертизи, яка визначить суму компенсації для жителів затоплених квартир. Нагадаємо, о 10-й вечора в четвер, 6 вересня, через зливу було затоплено 6 квартир в будинку за адресою Космонавтів 148Г. Підрядник не закінчив капітальний ремонт даху, який на момент дощу частково був без захисного покриття. Зупинку робіт пояснює відсутністю фінансування з боку департаменту житлово-комунального господарства. Марія Савицька, Андрій Заворотній, телевізійні новини Миколаївщини. Спочатку 2018 року органи Державної виконавчої служби Миколаївської області забезпечили виплату боргів з аліментів на суму 74,5 мільйонів гривень. Про це повідомила перший заступник начальника Головного територіального управління юстиції Миколаївської області Інна Фірсова. За її словами, майже половина цієї суми стягнена завдяки обмеженню для боржників виїзду за кордон, керування автотранспортними засобами та використання зброї. Протягом періоду, коли почала діяти перша частина закону «Чужих дітей не буває», було винесено 19 тисяч процесуальних рішень про встановлення вищесказаних обмежень. І до спортивних подій. Вихованка южноукраїнського тенісу Леся Цуренко відтепер 26-та ракетка світу. У оновленому рейтингу WTA українська спортсменка піднялась на 10-ту позицію. Підйом став можливим після вступу на останньому турнірі серії Grand Slam US Open, де Леся встановила власний рекорд, дійшла до чвертьфіналу. Зараз українська тенісистка має 1805 рейтингових балів. А ось про книги, які варто почитати восени, розкажуть мої колеги з нового дня вже за декілька хвилин. Ну, а ми зустрінемось о 8:30.